Публічна піар-акція провалилася. Срібна призерка Олімпійських ігор у Токіо Анжеліка Терлюга прокоментувала інформацію щодо розташування квартири, яку їй на День міста в присутності кількох десятків тисяч одеситів подарував мер Геннадій Труханов. За випадковим збігом нове житло каратистки виявилося саме в тому будинку, де розташована квартира чоловіка Терлюги Володимира Зарецького. Через непрезентабельність району цю квартиру Володимир намагається ось вже восьмий місяць продати. І поки що безрезультатно. Таким чином мерія віддячила єдину одеситку, яка принесла медаль для міста в найкращих традиціях українського фольклору. На тобі, не Боже, що мені не гоже. Взагалі знаю, як де ця квартира, тому що я одразу... Тому що одразу ж там було написано адрес, і я захожу в Google Maps і така... Где это? Где это? Смотрю, знаешь, там типа нет ничего, ну, кроме каких-то хрущевок, и единственное, там новострой есть. И я такая, да ладно, да не может быть. И захожу, короче, пробиваю этот дом, потому что он, этот дом мне очень хорошо известен. И я такая раз-раз и пробиваю его адрес и понимаю, что это именно то место, где мы уже 7 месяцев не можем продать квартиру,